підстав плече. Я втомлена зіпрусь. Лиш на хвилинку для перепочинку. І щиро стиха в думці помолюсь, що маю у житті таку підтримку. Отак ось мовчки вдвох посидимо. Ти буревію перетнеш дорогу, аби мене, бува, не зачепив. Твоє плече, як пазуха у Бога. Та й що із того, що на дворі шал? Що буря підганяє громовицю, що вітер гне дерев тендітний стан, їм те плече лиш маревом насниться. А я от маю затишно отак, а ще безпечно грітись рідним тілом, вдихати особливий аромат і чутися захищеною. Млію, підстав плече. Я втомлена, зіпрусь лиш на хвилинку для перепочинку. За тебе щиро Богу помолюсь, що маю у житті таку підтримку. Оксана Кузів.